Сьогодні в Україні відзначають День фотографа. У нашому місті багато професіоналів, але лише одиниці можуть передати стан душі людини через фотографію. Таємниці цього фаху дізнавалась Дар'я Бутинська. And I wanted to, yeah, 'cause this one's on you, baby, and it's only true, yeah. I'm gonna feel it so strong. This is making me alive, we don't even have to say goodbye. I'm gonna Жені, знаю, що знаю тебе вже давно і знаю, що ти є найкращий фотограф у Бродах. Дякую. Хотіла запитати в тебе, звідки в тебе появилась взагалі ідея стати фотографом і коли ти вперше зацікавилась фотографією? Фотографією зацікавилась досить давно, ще, мабуть, в дитинстві. До нас в гості приїздив мамин дядя і в нього був фотоапарат. І ну, я тоді ще не знала, що я хочу бути фотографом, але я дивилась на камеру, тихесенько собі мріяла, але навіть не сподівалася, що колись я пов'яжу з фотографією все життя. Десь років з 15 закралась така думка, але втілила я її років 19. А з якими проблемами, можливо, ти зіштовхувалася за свою роботу фотографа? Ну, перші проблеми – то освоєння техніки. Потім спочатку в нас не було коштів на дійсно хорошу техніку, якою я б якісно змогла обслуговувати людей. Звикання. Професія, так, в принципі. Де ти більше любиш фотографувати? На студії чи на природі? Оскільки в мене також були фотосесії з тобою і на студії, і на природі. Де тобі більше подобається людей фотографувати? На природі, якщо то гарний для зйомки час, тобто, якщо то літо, то десь 19 година. Взагалі найбільше я люблю фотографувати на нових якихось локаціях. Тоді сама локація тебе надихає. І корисно, дуже корисно фотографам змінювати місця зйомки, щоб не приїдалось. Яким фотоапаратом ти зараз користуєшся для роботи, якщо не секрет, звісно? Нікон, тільки Нікон. У мене декілька камер, бо в роботі професійного фотографа то необхідність. Бо в кожен момент камера може зламатись. І Nikon D610 і Nikon D700. Ти працюєш в команді разом із своїм чоловіком. Як тобі працювати з чоловіком в команді? Значно легше. Моя спинка менше втомлюється, бо то все-таки тяжкі рюкзаки. Та й психологічно легше, коли тебе підтримують під час роботи, розуміють тебе. І своя людина ніколи не завадить на місці роботи. Мені набагато краще з ним працювати. І що тебе надихає у твоїй професії найбільше? Знайомство з цікавими людьми. Здатність створювати щось.
на що я, може, навіть думала, що я не здатна. Я пам'ятаю фотосесію на природі, і ти мене фотографувала, і там була одна така фотографія, ти також її пам'ятаєш, напевно, і ти написала назву під фото «Я віжу вашу душу і упиваюсь результатом», «Я бачу вашу душу і захоплююсь результатом». Розкажи щось іменно, звідки в тебе з'явилася така ось цитата твоя, це твоя цитата вже? Та, ну, мабуть, це відклалось, бо я дуже люблю книги читати, то теж мені допомагає в моїй роботі, бо от якраз це мене надихає, хороші книги, хороша музика. Я відчувала, точніше, я написала те, що я відчувала в даний момент. Я ніколи не пишу, якщо ну не пропущу все через себе. Ти фотографуєш, так? От, наприклад, і ми знаємо всі, що очі – це дзеркало душі. Тобто, от чи дійсно ти так вважаєш, що фотографія може передати стан душі людини? Портретна зйомка – так. Але якщо людина допустить тебе як фотографа, бо, ну, деякі просто хочуть гарні фотографії, але емоційно не розкриваються. І то, ну, то важливо для фотографа вміти ну, людину до себе як розположити. Скільки років взагалі ти в загальному займаєшся фотографією? 10 років. 10 років. Ну це вже досить велика кількість. Звичайно, я робила якісь перерви, бо народження сина там, але то були незначні перерви, просто я менше знімала в той час. Я і вагітною ходила, фотографувала. Ну і ще таке запитання, ось якраз сиділа, якраз от подумала. От як ти думаєш, от як тримати марку хорошого фотографа? Тому що ми знаємо, що зараз є і конкуренція, і багато зараз є фотографів. Як от не втратити себе і продовжити все-таки розвиватися в професії фотографа? Фотографії теж є свої тренди і треба слідкувати за ними. Дуже багато, ну, я ж кажу, знову ж таки, треба слідкувати за актуальними зараз фотографами. Фотографами зі Львова, фотографами з Європи. Я набагато успішних фотографів підписана, то ну, я стараюся за тим всім слідкувати через то. І на кінець, от, що ти порадиш фотографам-початківцям? Більше знімати, більше читати, більше слухати музику. І надихатись хорошими роботами хороших, успішних фотографів. Дуже дякую, Женечка, тобі за інтерв'ю. Дякую тобі, Богдан, за приємну розмову. Я бажаю тобі успіху в твоїй професії. Ще попереду багато фотографій і зі мною, і з іншими. Ти знаєш, що ти для мене і взагалі для бродів є найкращим фотографом, тому бажаю тобі великого успіху. Дякую тобі дуже. А зараз пропоную переглянути роботи Євгенії Пристінського. I'm gonna feel it so strong. This make me alive. We don't even have to say. Don't provoke me. I'm gonna...